Ми здобули фактично кінцеву перемогу. Півтора місяця протестів і перемога. Так виглядав рецепт успішного Майдану 2004 року. Початок лютого 2014 року був набагато складнішим і далеко не хрестоматійним. На Майдан! Слобода! На Майдан! Янукович мусив змінити свій уряд. Вислуховувати про демократію від Байдена і їздити в Сочі до Путіна, просити гроші. Але він нарешті зміг з'явитися на люди і навіть привітати українську зимову збірну від серця до сонця. Лідери опозиції почали відчувати все більше уваги від Заходу. Думаю, я з його економічним досвідом цілком міг би очолити уряд. Ще більше шанси на дострокові парламентські вибори. Новий уряд, новий парламент. І, можливо, навіть президентські. Кличко розповів про виклик президента на дебати. Віталій, я викликаю тебе на публічні дебати. Не думаючи одної секунди, я сказав так. При цьому ключові політичні особи все далі віддалялися від звичайних учасників опору. Центральний вхід до будівлі Мінагрополітики в облозі. Невідомі з кийками та щитами називають себе самообороною Майдану і нікого не впускають до приміщення. Це поступка, щоб влада амністувала затриманих. Якщо ми залишимо це приміщення, Янукович захопить нових заложників і скаже нам: «Залиште Майдан! От і все!» Втратити підтримку українців здавалося їм менш загрозливим, ніж втратити політичні перспективи і свою репутацію в очах deeply concerned західних дипломатів. Але поведінка звичайних людей на Майдані змінилася. Ця територія забирала страх перед діями, на які раніше не наважувались. І вже у лютому барикади не могли стримати енергію Майдану. Кожен мітингувальник ставав учасником не лише маленької січі, але й культурної війни. Це вечеря вже готова. Ця енергія була щирою і дуже болюче реагувала на фальш. Будь-яка імітація викликала злість. І майданівці все більше злилися на політиків, які організовували безкінечні акції, єдиною ціллю яких, здавалося, була деморалізація їхніх учасників. 6 лютого сотні самооборони пішли маршем до урядового кварталу. Будеш відчиняти, чи прийдеться тебе ламати? Як і прийдеться тебе ламати? Ламати! Ламати, тебе ламати! Тебе ламати! Акція була мирною і успішною за класичними мірками помаранчевого Майдану. Багато учасників, багато новин, багато гучних вимог. Але по очах, щитах і кулаках самооборони було зрозуміло наступне. Успіх цієї революції буде вимірюватись зовсім іншими мірками. Подумайте чуть-чуть, що ви робите? Це ж наші батьки, сестри вон стоять. Ви присягу на кому приймали? Приймали народу України. Вони сядуть на вертольот, поїдуть, а ви тут залишите, вам жити з народом. Ай, папір, ай, зелений, ай, папір, ай, зелений, подихо, ось мово дихи, подихо, ось мово дихи. Підписуйтесь на наш YouTube канал, поширюйте наші відео і до зустрічі за тиждень.